Директора КП «Регіонально-ландшафтний парк Ялівщина» Володимира Свердлова звинуватили в повній некомпетенції і бездіяльності в управлінні довіреним йому комунальним закладом. Пройшов рік після назначення директора комунального закладу РЛП Яловщина пану Свердлову Володимиру Олександровичу. За цей рік не було зроблено їм, як директором цього закладу, нічого. Кроме того, что он регулярно получал заработную плату, и пока нам непонятно за что, регулярно получал заработную плату бухгалтер, который числится в штате этого коммунального заклада. Перед этим была такая же ситуация с первым директором Морозом, который был назначен на эту должность. Итого, за эти два года мы из бюджета получали, потеряли почти 500 тысяч на ветер. Звинувачення прозвучало з вуст представників громадськості, що ніяк не може достукатись до конструктивного діалогу з молодим керівником. Адже за рік його управління вони так і не побачили жодних результатів його, так би мовити, ефективного менеджменту. Чинний директор, на нашу думку, він не справляється з роботою, тому що у нього абсолютно нема досвіду. Ну, немає досвіду 26-річного колишнього студента, студента біологічного факу Чинівського педінституту. Ну, немає його. І тому ми хотіли йому, чесно, допомогти. Ми досвідчені люди, ми в свій час займали високі посади в державних органах, ми йому могли допомогти, як треба працювати. Але це бажання не було. Як підсумок, 500 тисяч бюджетних коштів викинули на вітер, плюс Свердлову були висунуті звинувачення в незрозумілих схемах із ротацією землі на Ялівщині, частину якої без погоджень додають, а частину хочуть забрати. Від коментарів для Челайн директор РЛП відмовився, пославшись на високу зайнятість.